Отець, моєму Господи, папусу, що мені треба сказати зараз? Дякую. Пане Зіновію, ми звикли, що весь час солодити всі питання і входити в будь-які проблеми. А напередодні понеділка, коли ви будете на Львівщині збирати людей з приводу кооперативного руху, я пропоную вам сказати такі речі. Шановні панове, якщо ви хочете, щоб вас купували молоко, то на Львівщині буде встановлений такий порядок, стандарт. Корів в господарстві має бути не менше 50, вся продукція має бути сертифікована, і буде обладнання для охолодження і для, ну, скажімо так, належного продажу молока. У кого не буде кооперативу менше ніж 50 корів, вибачте, ну, це молоко не, ми не повинні брати. Це це до того, щоб не брехати людям. І щоб ніхто не думав, що вступ і прийняття вимог стандартів Європи, що це дуже така хороша, прекрасна штука. Я, шановні колеги, я працював головним інженером заводу. Я закінчив курси стандартизації метрології свого часу, отримав червоний диплом. Я добре розумію, яка важка робота попереду. На жаль, у нас сьогодні питання стандартизації є на якомусь там 5-му чи 6-му місці. І нам дуже важливо було, що це не тільки питання корупції в цій сфері, але й питання утворення і оцих стандартів, які кожна область повинна сьогодні дати. Дякую. Шановні друзі, Польща для адаптації молочної галузі чи можна мікрофон? Коштувала 2,5 мільярди євро. Ми повинні пам'ятати про це. Про це говорити його. Ну, чи ви будете мати можливість виступити на наступній сесії? Треба називати, скільки це коштує. Ще раз дякую. Якщо з боку аналістів більше немає нічого додати, ще раз дякую за виступи. Так. Це правда, це кошти, але це не одноразові кошти. Це зрозуміло, і це були не тільки польські кошти, це були європейські кошти. І тому я вас питав, скільки Європа готова нам надати для цього. Але це не Європа нам надала для того. Цей сектор був реформований 20 років в Польщі. І сьогодні молоко і молочні продукти дешевліші, ніж в Україні. Це правильно, але походу Польща для цієї адаптації отримувала кошти з трьох джерел. Були кошти держави, були кошти бізнесу і величезні кошти надходили від Європейського Союзу. Тому я вас і запитав, як представника Європейського Союзу, скільки сьогодні Європейський Союз надасть Україні в 2014, 2015, 2016 роках допомоги для такої адаптації. Бо мова йде не тільки про молоко, мова йде про екологію, мова йде про безліч інших питань. Але про це ні в угоді, ні поза угодою нічого немає. Ось чому питання. Шановні українці, а ніхто просто так гроші давати не буде. Потрібні проекти, потрібна воля до того, щоб щось зробити. Ми не будемо пити молоко з індивідуального господарства кожної людини. Бо сучасне життя таке, що ми просто помираємо. Скажіть, від того всього. Тим, хто в селі. Так от тим, хто в селі є, треба ці речі говорити. І друге, ми всі весь час плачемо з приводу любові до села і тому подібне. Україна урбанізована країна. У нас більше 2/3 живе вже в містах. І нам треба досить серйозно думати про село, про його майбутнє. В селі буде жити не більше 20% населення. І нам треба добре подумати, чому немає в Агросоюзі в Дніпропетровській області, нема працівників. Не можуть набрати людей на свої високосучасні ферми. Бо ті, кого не можуть взяти, вони по 3 рази вже брали на роботу. Але це люди, які п'ють, люди, які крадуть, люди, які не хочуть працювати. І оце є проблема, і це проблема велика робота для України. Найкраще вступати в таможенний союз. Ніяких питань. Не вдається. Ніяких питань взагалі не буде.
будемо такими ж хорами, як вони. Дякую. Ще раз дякую всім. На цьому ми ставимо.